Посіяний він дуже міленько, ми сіємо мілку. От є сходи. От, а чому бачите? Мілку сіяти? Треба ячмінь здоровий мілку сіяти? Так, так. Чому? Ну, то є вимога. Ячмінь від глибини залежить від того, як він буде кущитися. Якщо посіємо на 1 см, 2 будемо 5-6 продуктивних стебел мати. Якщо посіємо на 2-3 см, будемо мати 3 продуктивних стебла. Якщо посіємо на 5, то буде одне і більше ячмінь не розкущиться. Ячмінь дуже вимагає мілкого посіву. Я вже не перший раз от чую таку думку про глибину посіву ячменя, як твій батько каже. Коли я був в Аргентині, аргентинський фермер мені розказував секрет, який вони перейняли у своїх дідів, прадідів. Ячмінь треба сіяти так, щоб він бачив сонце. Я кажу, як це так, щоб бачив сонце?